Хмельницька гімназія номер 1. Заклад дехізується не новим гаджетом, а знаннями. У першому А, як і в решті перших гімназійних класів, учні після початкової школи складали іспит з математики і української мови, і сюди потрапили лише школярі з найвищими балами. Педагогам, з одного боку, пощастило. В класах, де на вчителя дивляться щонайменше 32 пари очей, немає ледарів. З іншого, вундеркінди вимагають від наставників найвищої кваліфікації. Більшість дітей мають енциклопедичні знання, і напевно, що цим дуже часто вчителі ставлять в ступор, якийсь вводять. І мені здається, що мені в такі хвилини хочеться прийти додому і заглянути в енциклопедію і пересвідчити, що це дійсно так, що вони дійсно так багато вивчили. Щоби пройти відбір до гімназії, діти не тільки добре вчилися в своїх школах, а й відвідували додаткові індивідуальні заняття і гуртки. Дехто по три щодня і після основних уроків. Я займаюся в гуртках, я ходжу на танці та на гімнастику. Хочу піти на гурток хімії, а також на малювання по склу та кераміці. На малювання ходила і на танці. Я відвідую гурток німецькою. Які в тебе були оцінки в тій школі, де ти вчилася? Відмінні. Тобі знань вистачає, щоб бути також відмінницею? Так, вистачає. Важко бути відмінницею от у такому класі, де всі діти вже підготовлені? Думаю, що так, мені трошечки важко. Освітня реформа вчителів гімназії не лякає, а директор упевнений в усіх 56 підлеглих та 6 сотнях учнів, з яких 99,9 випускників стають студентами провідних вузів бюджетних відділень, а на ЗНО мають не менше 170 балів. Вимоги високі до всіх, а питання оплати праці педагогам у розрізі якості наданих знань в гімназії вже давно вирішили. Знаком якості вважають перемоги на різноманітних олімпіадах та наукових форумах. Є система навіть на сьогоднішній день оплати праці диференційована. Наприклад, у нас є деякі збільшення заробітної плати вчителям, які саме пишуть з дітьми, готують наукові роботи, готують їх до олімпіад. Таким вчителям додатково виділяються години, так названі, на наукову роботу. Їх є 43 години у нас на тиждень, і оцих 43 години ми розподіляємо серед педагогічного колективу, саме серед тих вчителів, які більш активно проявляють себе при підготовці учнів до олімпіад і до написання наукових робіт. Директор гімназії не приховує, чимало запропонованих освітянам нововведень суперечливі і вимагають прискіпливішого аналізу. Утім, в цьому навчальному закладі давно запроваджений новий формат подобається всім. А що гімназистів, окрім усього, стимулюватиме ще й загальна конкуренція при переході з одного ступеню на інший, то це лише на користь першокласникам, котрі сьогодні отримують з рук директора і вчителів гімназійні квитки після першої чверті навчання.